Мої шанування усім, хто у цій порі разом із Хмельницькою обласною державною телерадіокомпанією «Поділля Центр Нарчасів» в прямому ефірі. Тема. Сьогодні говоримо із народним депутатом про парламентські справи, про те, чого вдалося досягти за цей період, про те, чому багато хороших законів, які нині є прийняті в Україні, не діють. Що необхідно зробити для того, аби кожному із нас жилося краще? Якщо у вас є до народного обранця запитання, ви можете вже їх формулювати і телефонувати до нас у студію, ставити запитання безпосередньо нардепу. Нагадую, в нас сьогодні Андрій Шинькович, депутат Верховної Ради. Працюємо у прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 700-776, код міста Хмельницького 0382. Телефонуйте, а ми розпочинаємо нашу розмову. Пане Андрію, насамперед хочу розпочати з чуток. Нині, скажімо так, інтернет – це своєрідне місце, де чутки найактивніше і найшвидше ширяться. Зокрема, і в ЗМІ з'явилася інформація про, так би мовити, таємну зустріч українських олігархів. Чи була вона чи ні, достеменно сказати можуть лише ті, хто на ній побував. Разом з тим, як ви гадаєте, чим це може загрожувати загалом владі України і безпосередньо, скажімо так, кожному з українців та й загалом нашій державі як такій? Доброго вечора, дякую за запитання. Насправді, несподівано ми розпочали з теми олігархів, але дійсно це питання надзвичайно актуальне. Актуальне чому? По-перше, я довіряю журналістам, поважаючи працю журналістів. І я знаю, що журналісти, якщо повідомляють, особливо, коли це серйозні видання, які дбають за свій авторитет, то насправді я можу, посилаючись на серйозні видання, сказати, що була дійсно таємна зустріч олігархів. Зустріч ця була несподівана, тому що зустрічалися люди, такі як, умовно, Пінчук, який в металургії, чи Косюк, який в аграрному бізнесі. Це люди, які 100% зустрічалися не з приводу спільних бізнес-проєктів. Взагалі, завдяки президенту України відбувається справжня деолігархізація. Деолігархізація як дуже важливий елемент оздоровлення України. Багатьом олігархам добре жилося при Кучмі, добре жилося при Ющенку, тим самим жилося добре при Януковичу. І зараз під ними захитався стілець. Законом про природний газ ми забрали з впливу Фірташа на природний газ. Це наше скликання прийняло такий закон. Законом про акціонерне товариство ми вивели з-під контролю Укрнафту з-під Коломойського. І Коломойський сьогодні не розподіляє прибутки, основні прибутки, і взагалі не впливає сьогодні. Це нещодавно відбулося, але він вже не впливає. Сам, звичайно, потрібно провести очищення всієї системи, але не може бути таке, щоб державне підприємство з контрольним пакетом акцій не мало прибутків, а водночас держава витрачала кошти на заробітні плати, на амортизацію, на багато інших речей, пов'язаних. Просто це один з прикладів «Укрнафта». В нас є більше 4000 державних підприємств. І в кожному з них, кожному з прибуткових, звичайно, є рука олігарха. Ми трошки підмінили поняття. Насправді олігарх – це людина, яка збагачується за рахунок присутності в політиці та за рахунок бюджету і, скажімо так, влади, і за рахунок державних різних підприємств. Тому, третє, сьогодні дуже серйозно міністр палива та енергетики відсторонив від впливу на енергетичну тему Ріната Ахметова. І та зустріч, яка відбулася, ми дуже хотіли би, щоб олігархи, я не говорю про заможних людей, я говорю про олігархів, які збагатилися за рахунок держави, які сколотили мільярди за рахунок держави, щоб вони зібралися і подумали про те, як вивести Україну з економічної кризи, а не про те, що ми приймаємо закони, які їм не подобаються, і як з нами боротися. Що вони роблять для цього? Вони для цього зробили нам вітання з Мукачево, вони для цього нам зробили спробу вітання президенту і вітання нашій команді з Чернігова під час виборів, коли тупо, вибачте, бо це по-іншому не називається, принижуючи українця, видавали гречку для того, щоб отримати голос. Слава Богу, Чернігів довів, перше, що це українське місто, а друге, що гречку брали, але голосували так, як вважали за необхідне. Тому сьогодні
будь-яка змова олігархів, вона спрямована, на мою думку, на те, як побороти ті явища, незворотні, на мою думку, явища, які називаються дуже складним, але правильним словом – деолігархізація. У нас є перший телефонний дзвінок. Нагадую, працюємо в прямому ефірі. Телефон для зв'язку не змінений – 700-776, код міста Хмельницького 03082. Ставте своє запитання, слухаємо вас. Доброго дня, Андрій Васильович. Я представник громади міста Натішина, мене звати Наталія. Ви багато робите для нашого міста, для шкіл, садочків, медичних закладів. А як ви вибираєте об'єкти? Що є першочергове? І чому не всі школи і садочки зроблені вами? Дякую за запитання. Знаєте, на жаль, бачите, з народного депутата все одно за ВОСПа роблять, ну, ми ж не відмовляємося. Ми вважаємо, що любі конкретні справи, які ми робимо, це наша допомога Україні. Це хто має робити в Україні? Україна – це ми з вами. Ми не маємо чекати. Разом з тим, народний депутат має певну суму на свою депутатську діяльність саме з тих податків, які платить кожен з нас. Немає у народного депутата коштів на депутатську діяльність певної суми. Да? Є кошти на заробітну плату, є кошти на заробітну плату помічників, і є елементарні витрати, мається на увазі, це для тих, хто не є мешканець Києва, це проживання на час пленарних засідань в Києві, ну і на час роботи комітетів. І є, скажімо так, кошти певні для оренди приміщень. Ну ці кошти такі мізерні, що якщо б цими коштами скористатися, наприклад, мені на моєму 189 окрузі, а це 4 райони і місто Нітішин, це 5, скажімо так, територіальних одиниць, то цих коштів, звичайно, б не вистачило. От ми, слава Богу, прийшли з бізнесу, ми прийшли з серйозної підприємницької роботи. А разом з тим, так, серйозна підприємницька робота, бізнес. У нас залишилися партнери і друзі. Навіщо тоді все-таки людині, яка прийшла з конкретних справ, так, з бізнесу, саме депутатська діяльність? І що, яким чином допомагає той бізнес і партнери для того, аби депутатську діяльність, ну, власне, показувати свою роботу вже конкретними справами? Так, в питанні була і відповідь, тому що всі школи, всі садочки, насправді ми не спроможні зробити. Потрібно міняти системний підхід, потрібно міняти взагалі галузеве бачення, галузеві можливості і відповідні галузеві програми для розвитку тих самих шкіл, садочків, для медичних закладів. Прийшов я в депутати з однією метою. Я бачив усю ту несправедливість, яка сьогодні існує, починаючи з законодавчої бази. Я бачу ті закони, яких маса і які не виконуються, а знаєте, закони, які пишуться і не виконуються, значить, такі це закони. Значить, так вони написані. Значить, вони з такою, знаєте, є такі речі, які робляться навмисно, щоб вони не виконувалися. Я вважаю так, що якщо закон про поліцію президент підписав, ми його прийняли трошки раніше, але поліція вже почала працювати. І можна по-різному ставитися, але дай Бог, щоб у них вийшло, і ми все зробимо, щоб у них вийшло. Тому що, якщо ми сміємося там з деяких речей, то ми це зробимо позитивно, тому що немає у цих людей ще досвіду. А може їм того старого досвіду і не треба. От ми говорили тільки що про олігархів. Закони діють. Закон про акціонерне товариство діють, тому що ми забрали в олігарха вплив на Укрнафту. Забрали в олігарха Фірташа вплив на природній газ. В Ахметова на енергетику. Це діючі закони, які діють, які прийняті в цьому скликанні. Багато законів потрібно не лише прийняти, а передивитися ті, які приймалися раніше і які сьогодні дійсно не діють. Для цього Шинькович Андрій Васильович, тобто я, прийшов у Верховну Раду. Тому що недостатньо ремонтувати садочки і спортивні зали будувати. Недостатньо точечно, цільово. І насправді, як вибирається, питання ж було, як ми вибираємо об'єкти. Знаєте, насправді, в мене на окрузі 162 школи і 142 дитячих садочка, більше 300 медичних закладів. Але ми, по-перше, я веду велику масштабну роботу на окрузі, я постійно їжджу по округу, постійно зустрічаюся з людьми, постійно відвідую трудові колективи. Я бачу, де ситуація скрутна, а де ситуація дуже скрутна. І коли приходить людина в ФАП, в сільський ФАП, а переважна більшість стареньких людей, для них це перша медична інстанція і остання. Тому що вони навіть в район вже не їдуть. То там з вікна дує, з даху стелі тече, підлога пліснявою вкрита. І сидить медсестра чи лікар в курці чи в пальто, і зверху натягнутий халат. І немає в неї засобів, щоб навіть визначити стан. Я вже про глюкометри не кажу, тонометри не всюди є.
термометри, ще, слава Богу, є і то, є такі, що поломані якийсь час, да? Я вже не кажу про... Пане Андрію, чи допомагаєте насамперед тим, хто ну, в сільській раді починає так. щось робити? Ми працюємо з конкретно сільськими радами і сільською місцевістю. І в нас сьогодні, от сьогодні, в цей момент, да, сьогоднішнього дня, відбувається ремонт фельдшерсько-акушерського пункту села Кульчини, це Красилівський район, да, в селі Тишевичі відбувається ремонт приміщення ФАПу так само. Сьогодні відбувається в нас, я вчора був якраз на об'єкті ремонт даху музею в Білогірському районі. Там сподвижники зібрали прекрасний музей. І там не просто, коли ми говоримо, що люди мають знати своє коріння, там настільки достеменно і з великою любов'ю. Я відвідав музей Білогірського району, я ще більше полюбив цей край, Білогірський край, тому що там через людей, через досягнення людей, через людські долі, через те, як люди іноді, а чаще всього вони просто своїми інтересами нехтували і робили надзусилля для того, щоб перемагати у війнах, для того, щоб робити якісь певні досягнення, ставати героями. Тому сьогодні ми працюємо з музеєм, перекриваємо дах. Там тік дах. Я коли прийшов, там поставили форму від хлібини, така, знаєте, як раніше був кирпичик цей хліб називався, таку формочку, в якому печуть хліб, і в нього капала водичка в музеї, де зберігаються експонати, між іншим. Експонати мають певну цінність, їх колись зібрали, і вони мають бути там зберігатися при певних умовах. Тому сьогодні це робиться. Ми останнє. Сьогодні зробили шикарну програму для кожної школи, для кожного садочку. Ми зібрали директорів шкіл, ми зібрали директорів дитячих дошкільних навчальних закладів, дитячих садочків. І спитали, що вам потрібно для 1 вересня. Ми знаємо, що батьки дуже сильно допомагають школі, але батьки, коли купують, наприклад, будівельні матеріали, да, вони для кого в першу чергу? В тому класі, де дитина навчається. Чи вікна ставлять в тому класі, де дитина навчається. Так само садочок, так само підприємці місцеві. Хтось допомагає, хтось ні. Спасибі тим, хто допомагає. Сільські голови дуже стараються. І от сьогодні, якраз на початку серпня, той момент, коли вже ні батьки, ні сільські голови, ні підприємці, і нам сказали, нам потрібна фарба. Ви знаєте, скільки фарби на 189 округ посприяли наші колеги, які сьогодні продовжують працювати в підприємництві, а я вже в депутатстві? Більше 30 тонн. Це 11 087 банок фарби, яка сьогодні завершена роздача. Я вчора попав в Білогірський район по іншим робочим питанням і зустрівся там з директором шкіл. Андрій Васильович, насамперед телефонні дзвінки. Нагадую, працюємо в прямому ефірі. Телефон для зв'язку незмінний 700-776. Слухаємо вас. Ставте своє запитання. Добрий вечір. Віктор, місто Хмельницький. У мене запитання до пана Андрія. Ви є членом фракції Блоку Петра Порошенка, а на вибори місцеві створити свою партію. Чому? Мені йде так під програму Порошенка, а свою партію створюють. Спасибі. Ну, знаєте, бачите, питання непрості. Дуже складно відповісти, напевно, одним реченням. Я спробую дуже-дуже-дуже стисло. Перше, я йшов на вибори як самовисуванець і безпартійний. І мене обрала громада саме як самовисуванця і безпартійного. І я прийшов свідомо в фракцію Блоку Петра Порошенка, залишаючись безпартійним. Але я прийшов свідомо, підтримуючи курс президента. І я продовжую курс президента підтримувати. І тому я стою сьогодні під прапором, в першу чергу, України. Я продовжую стояти під прапором президента України. Тому що саме навколо нього має відбуватися вся консолідація всіх прогресивних і здорових сил, які українських сил, які Україну зберегти хочуть. І роблять це для цього. Не лише співають пісень і вірші читають, а роблять усе для збереження конкретними своїми справами. Водночас, на моєму окрузі багато місцевих серйозних і керівників, політиків, місцевих депутатів, керівників установ, з якими ми працюємо безпосередньо, ті самі садочки, школи і медичні заклади, звернулися до нас, що вони хочуть в місцеві ради йти. Ми ж не ведемо своїх якби, людей, ми ведемо тих, хто там найкращий. Ми з громадами постійно спілкуємося, і вони кажуть, ці найкращі. Є ті, хто підуть через партію Блок Петра Порошенка «Солідарність», так зараз партія називається, нова назва. Але є ті, хто підтримують курс президента, але не хочуть йти через партію, значить, «Солідарність» скільки з тих чи інших Україні? Причин. Ну, партії більше 200. І сьогодні мова якраз іде про новий підхід. От нам президент Порошенко дає прекрасну можливість. Не так, як робили попередники, що всіх заставляли вступати в свою партію. Ти як керівник, ти обов'язково маєш вступити в свою партію. Тоді зробили регіоналів. Сотні тисяч вимусили людей зробити, стати регіоналами. Перед тим наша Україна вимушувала людей, перед тим інші партії, всі, хто були при владі. Сьогодні регіональні партії мають з'явитися.
І ми, маючи громадську організацію, в якій ми об'єднали сотні тисяч подолян, мешканців нашої області Хмельницької, з 8 районів, значить, із 192 округу, де Олександр Володимирович Герега, із мого 189-му, ми фактично стали, ми голосували за закон про місцеві вибори. Тому що це європейська практика, щоб прив'язувати людину до партії, і партія бере на себе відповідальність. Закон прекрасний, закон кращий, ніж той, що був. Але він ставить умови перед нами іти тільки від партії. Тому ми нашу громадську організацію перейменували в партію, ми пройшли всі юридичні процедури в Міністерстві юстиції, і сьогодні існує партія за конкретні справи. Я був і залишуся членом фракції «Блок Петра Порошенка Солідарність», я залишуся членом, а до речі, в фракції «Блок Петра Порошенка» є члени партії «УДАР», є члени партії «Солідарність», є багато безпартійних, зараз з'являються інші нові партії. Тому ми непохитно, дотримуючись курсу президента України Петра Олексійовича Порошенка, ми створили свою партію, і сьогодні ми створюємо її, розбудовуємо її. Беремо тих людей, які підтримують курс, але не хочуть йти в партію, яка сьогодні має назву «Солідарність». Пане Андрію, все-таки від політичних справ до парламентських. Ви є не просто депутатом Верховної Ради, а ще й заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань будівництва, містобудування та житлово-комунального господарства. Той комітет, який має нині найбільше, мабуть, проблем, зокрема в сфері житлово-комунального господарства. Ваші ініціативи парламентські, що насамперед вважаєте необхідно змінити в цьому законодавстві, і що вже зроблено, які поправки ваші вже прийняті? В комітеті я веду два напрямки серйозних. Це захист прав мешканців гуртожитків, це 500 000 мешканців, значить, громадян України, які живуть в гуртожитках. А є такі, що вже третє покоління в гуртожитках. І другий напрямок – це житлова політика. В першому напрямку ми протягом півроку ми напрацювали законопроект, який дозволить мешканцям гуртожитків приватизовувати своє житло. І цей закон зареєстрований і поданий. Але перший закон, який я ініціював і який прийнятий, і сьогодні він вступив в дію, цей закон діє. Закон написаний мною і ще невеличкою групою однодумців. Цей закон, значить, основна його ідея – це заборона виселення і заборона приватизації будь-ким юридичними особами, в першу чергу, гуртожитків. Ми взяли тайм-аут для того, щоб підготувати законодавство, яке дасть можливість людям приватизовувати, а не фірмам. І сьогодні ніхто не має права, згідно закону, виселити людину з гуртожитку, навіть якщо в неї немає якоїсь довідки, навіть якщо є спірне питання, навіть якщо ордеру немає, навіть якщо... Якщо є борги? Сьогодні з гуртожитку, згідно закону, виселяти ніхто не має права. На кого мають лягти борги? Борги комунальні? Це інше питання. Вони мають вирішуватися в судовому порядку. І людина, яка не сплачує за себе, спожиті з собою, з ним, цією людиною комунальні послуги, вона чи енергоносії, ця людина має через суд, її мають зобов'язати, і вона зобов'язана сплатити. Це ніяк не пов'язано з виселенням. От я хочу засвідчити, як заступник голови Комітету Верховної Ради з питань будівництва, містобудування і ЖКГ, що за невиплату грошей, за енергоносії або за комунальні послуги нікого взагалі, не тільки мешканців гуртожитків, виселяти взагалі права ніхто не має. Якщо, не дай Бог, когось таке є бажання і є такі спроби, будь ласка, ми відкриті, ми готові. Я думаю, хмельничани знайти народного депутата Шиньковича чи нашого лідера громадської організації Олександра Володимировича Герегу, знайти взагалі не проблема. В нас постійно працюють, в мене на окрузі працює 17 моїх помічників. Ми не закрили ні на жоден день. Після виборчої кампанії, наші приймальні, вони працюють, всі люди знають на окрузі, де можна знайти Шиньковича, ми готові захищати. Ось. Друге, я очолив сьогодні групу авторів по написанню нового житлового кодексу України. Ми сьогодні живемо по житловому кодексу, який ми латаємо постійними змінами, але він 85-го року, він застарілий. Він тоді був прекрасний, тоді квартири видавали людям. А сьогодні я читаю преамбулу, а там написано, що ленінські ідеї, приведуть до комунізму. І сьогодні весь житловий кодекс УРСР, але який є діючим законом сьогодні для нас в житловій політиці, пронизаний темами Конституція СРСР, Конституція УРСР. І там є посилання, в нас в Конституції багато чого змінилося. Сьогодні держава нікому нічого не має давати, але створювати умови для того, щоб людина набула власне житло. І саме головне, це соціальний аспект. Сьогодні Конституція нам захищає, і ми маємо це в новому житловому кодексі підкріпити реальними речами, це соціальне житло.
Сьогодні потрібно створити умови, щоб людина могла купити, придбати, кредит взяти, щось інше, побудувати. Але є аспект, є такі люди, які ніколи цього не зможуть зробити. Соціальне житло. Ми маємо над цим працювати і обов'язково після того, як ми... Ідеї соціального житла в нас витають вже скільки років? І доступного житла. Ми пройшли нас... соціальне житло, молодіжне да. будівництво, доступне. Да. І багато людей погоріло на цьому, повіривши в ці питання. Ну, я вам скажу, багато людей і отримали пільгу, коли брали кредит, наприклад, для молоді, да, колись до 28, сьогодні до 35 років, отримали житло і отримали пільгу. Тобто там тоді держава гасила відсоток, тоді коли були кошти. Ці всі програми сьогодні діють, на ці програми немає коштів в державному бюджеті. Ми також, коли формували, ми тоді тільки прийшли в Верховну Раду, але ми долучилися ще в грудні трошки до формування державного бюджету. Зараз ми вже трошки більше розуміємо. І ми вже розпочали формування бюджету наступного року. Але на програми «Доступне житло» – це окремо. На програму «Молодіжного житлового будівництва» – це окремо. На програму «Соціальне житло» – це ще третій пункт. На жаль, коштів в державному бюджеті немає. В країні війна. В країні немає коштів на нормальні зарплати педагогам, лікарям, соціальним працівникам, працівникам культури. І багато-багато на що немає в державі коштів. У нас є телефонний дзвінок. Слухаємо вас, ставте своє запитання. Телефон для зв'язку 700-776. Хто ще має запитання до народного обранця, телефонуйте, ставте. Ми слухаємо вас. Як, на вашу думку, боротися з князьками, які понабирали землі в людей? Земля не оформлена. Земельний пай не платять, а ви що платять, то дуже мізерний, майновий пай не платять. І як на вашу думку, не може ці місцеві вибори стати таким трампліном, що ці люди і їхні люди, які в їхній команді, прийдуть до влади і в дальнішому не будуть платити ні за землю, ні за майно, а далі будуть грабувати людей і використовувати все це проти них. Дякую вам, шановний, на жаль, ви не назвалися, дякую вам, шановний, за запитання. Воно не просто актуальне, а сьогодні ми маємо якраз певні політичні формування, мета яких саме захистити свою незаконну діяльність. Сьогодні орендарі землі на Хмельниччині в переважній більшості копійки виплачують людям, мало того, експлуатують людей. Залякують людей, що ми не будемо платити, що ми можемо, що ми розірвемо угоди. Пане Андрію, у вас є конкретні факти, звичайно. До вас звертаються люди з таким. Я конкретно знаю достеменно ситуацію з орендою паїв по своєму округу. Достеменно знаю. І, якщо чесно, я все-таки хочу вибрати першим етапом своєї роботи, це я маю вже в серпні зібрати цих орендарів і звернутися до них по-людськи, як народний депутат, який має, окрім законодавчої функції, ще й функцію контролюючу. Нардепа є дві функції – контролююча і законодавча. І я хочу звернутися до них і попросити. Перше, оплата за пай має бути не менше 5%. Це умова, тому що земля, яка належить людям, і не можна людей на власній землі грабувати. Це просто вищий пілотаж цинізму. Друге, оплата має здійснюватися частково грошима, частково, значить, товарами якимись певними, які люди... І знову ж таки, добровільно обговорюючи це з людьми. Це друге. Третє. Не можна спекулювати під час виборчої кампанії і казати, дам мішок цукру, якщо проголосуєш, або не дам, бо ти проголосував не так, як я тобі сказав. Це просто цинізм вищого пілотажу. Я хочу об'єднати усіх орендарів в велику громадську організацію чи в великий фонд, щоб ми разом, ми, до речі, вже сьогодні по селу Семенів, Білогірського району, ми вже домовилися з підприємцем про те, що ми, наприклад, перекриємо дах разом. Мої партнери, які в бізнесі знаходяться, і він як підприємець, який орендує землю. Він проініціював, ми це на сесії районної ради, потиснули одному руку. Так, нас же ж є моменти, такі як соціальне партнерство. О, і кожен орендар 100%. Так, бере свої зобов'язання, коли він приходить. 90%, коли орендар землі розбиває дороги своїм транспортом, 50-тонні автомобілі збирають врожаї, отримують понад прибутки і саме цікаве, що ці дороги не роблять. Але іноді почали, в минулому році робили деякі орендарі, які балотувалися в Верховну Раду. Сьогодні, на жаль, коли ми чуємо слово аграрії, да,
то, на жаль, закрадається думка, що це об'єднання орендарів землі, які хочуть захистити свої права, я ще раз підкреслюю, на не зовсім законні дії. Сьогодні треба селянина захищати, а не того, хто заробляє на його землі. Андрій Васильович, в продовження відразу, чи має бути знятий мораторій на продаж землі, на вашу думку? На мою думку, мораторій на продаж землі має продовжитися мінімум на 10 років. Сьогодні обманюють людей тим, що дадуть можливість продати землю, і люди жадні до тої копійки, бо вони її не бачать, і вони думають, що вони їм розказують зараз баючки, що ви купите квартири своїм дітям в містах, що ви там зробите ремонт хат, що ви побудуєте собі нові хати. Це все брехня. Тому що, перше, є велика загроза купівлі української землі іноземцями. Сьогодні фермер, який працює на землі, ще не став заможнім, він не став... Прийде іноземець, буде справно платити зарплату своїм найманим працівникам. Я категорично проти, щоб іноземці мали власність на українську землю. Нехай приходить іноземець, орендує. І орендує не на 49 років, і не на 25 років. Іноземець має орендувати на 2-3 роки. Так, дивлячись, до речі, від культури, яку він безпосередньо там вирощує. Тому що треба бути реалістами. Є культури, які за рік, за два вони не показують результату. Так? Садок, наприклад, і так далі. Але мають бути чіткі прописані правила, коли можна розірвати угоду про оренду. Раз. Друге, державне регулювання. Сьогодні Міністерство аграрної політики, замість того, щоб продавати, намагатися виставити на приватизацію прибуткові підприємства державного підприємства «Укрспирт», Вони хочуть виставити на приватизацію прибуткові. Так виставляйте ті, які не прибуткові. Так вони мають сьогодні інше робити. Ми приходимо до міністра, а міністр тікає від нас через двір, коли люди зібралися, в даному випадку, по захищаючи підприємство «Укрспирт». А він тікає через двір в машину і каже, що він на Кабміні, тоді, коли засідання Кабміну нема. Це міністр аграрної політики, до речі, Павленко. Ось, але сьогодні міністерство має здійснювати жорстку регуляцію. І в тому числі не треба ховатися від договорів про оренду паю. Хто ще має контролювати, крім Міністерства аграрної політики? Саме вони. Має бути договір, треба людям роз'яснити. Договір, який дасть... Чи достатньо нині законодавчої бази, аби це все було зроблено і дотримувалося? Для того, щоб захистити селянина, такої законодавчої бази сьогодні недостатньо. Ми об'єдналися, я об'єднався, чесно вам скажу, я не настільки сильно орієнтуюся в темі аграрній, але я війшов в групу фахівців в Верховній Раді, людей з різних фракцій, які орієнтуються в аграрній тематиці. Сьогодні я аграрну тематику вивчаю безпосередньо в себе на окрузі. І на засідання цієї групи я привожу, в першу чергу, проблеми. Фахівці пропонують, як ці проблеми. Першочергові є завдання. Команда, яка над цим працює? Є команда Верховної Ради. І вже в вересні підуть правильні закони. Поки ті закони підуть системні, ми окремі питання. Перше, треба повернути розпорядження землею на рівень районів, на рівень рад районних. Не можна в області роздавати землі ті, які в районах. Друге. Ми продовжимо, власне, питання, це вже питання адміністративно-територіальної реформи і змін до Конституції. Так. Нагадую, ми працюємо в прямому ефірі, телефон для зв'язку не змінений, 700-776, у нас є телефонний дзвінок, слухаємо вас. Так, алло, Андрій Васильович, вам телефонує з Теофіполя, Олена Іванівна, 189 округ. Ми вам дуже вдячні за прийняття шкіл, дитячих садочків, ви нам дуже допомагаєте. Я надіюся, що в першій школі ваша обіцяна допомога нашому музею, оскільки наші горшки таки на коридорі стоять. А ще я хочу дати вам запитання. Це дуже добре, що депутати допомагають громаді, але як зобов'язати селищну раду, яка не звітує перед громадою і кошти витрачає, мені здається, недоцільно, оскільки депутати, які не згодні з рішенням голови, бачать, що місцеві кошти розподіляються зовсім недоцільно. Громада не знає, де діваються кошти, для чого вони витрачаються на такі справи, які не потрібні, чому громада не може принаймні елементарно зробити для селища. Чому депутат має прикривати школи, давати кошти, а селищна рада відмовляється, говорячи, що немає коштів. А ці кошти, виявляються, дивайте, Бог знає що. Дай нам Боже здоров'я, дякую. Дякую вам за запитання. Власне, пане Андрію, в продовження якраз. Теофіполь, районний центр, селищний голова районного центру Теофіполь, я в очі його ніколи не бачив. Він не знає, не хоче знати і не сприймає, що є народний депутат України, якого обрали в тому числі в селищі Теофіполь.
з тими ганебними явищами, як він поводиться в тому числі з гуртожитками, з мешканцями гуртожитків, з ставками, да, ставком, водосховищем, яке, з якого наповнюється система водопостачання селища Теофіполь. Там треба не просто розбиратися, там треба конкретно піднімати питання про А – професійну спроможність і Б – про порядність і, саме головне, про законність взагалі перебування на посаді. Хто це має зробити? Я впевнений, першим це мають зробити люди під час місцевих виборів. І питання від шановного чоловіка, який не назвався, про місцевих князьків, а вони дійсно сьогодні будуть пробувати залишити свої важелі впливу. Люди мають обирати правильних людей, тих, кого вони знають, не чужих, своїх. І наша якраз партія за конкретні справи, вона готова таку допомогу надати. Це перше. Пане Андрію, все-таки адмінтерреформа. Чи вона зможе допомогти для того, аби ота фінансова незалежність з'явилася і з'явилася відповідальність за те, береш гроші, маєш фінансову незалежність, маєш і за неї відповідати, чи буде збільшено. І чи необхідно для цього знести зміни до Конституції? Да. Значить, на сьогодні, за останніх 10 років, Верховна Рада вперше передала 4 податки та збори на місцевий рівень з центрального рівня. Ось. Але це тільки початок, який не суттєво, але вже вплинув на місцеві бюджети. Взагалі, от знаєте, багато речей, які ми маємо передати, але ми зможемо це зробити тільки тоді, коли пройде територіальна адміністративна реформа. Що ця реформа, в чому її позитив? Позитив цієї реформи, що буде зменшений апарат державного управління. Раз. Управління взагалі влади. Друге. Пройде певна перетурбація. І ми під час цієї адміністративної реформи побачимо слабкі місця, побачимо, скажімо так, ті населені пункти, ті села. Бо зразу постає питання, умовно, якщо об'єднується 10 сіл в одну територіальну громаду, одразу постає питання, да, навчальних закладів, медичних закладів. З одного боку, буде збільшено медичне обслуговування населення, тому що в центрі територіальної громади буде відповідно розширеними функціями медичний заклад. От умовно, для прикладу, да? Сьогодні, наприклад, буде 3 територіальні об'єднані громади в Красилівському районі. Буде в самому Красилові, само собою, да, з приєднаними селами, буде в Антонінах і буде Заслучне. Я закликаю Заслучне швидше прискорити формування своєї територіальної громади. Так от, сьогодні... Зможуть вони отримати додаткове фінансування з бюджету? Вони не просто додаткове фінансування, це умова, що в Заслучному і в Антонінах з'являться медичні заклади, верніше ті, які там є, з розширеними функціями, з збільшеною кількістю вузьких фахівців медичних, з обладнанням і так далі. Це наблизить до людей медичних. Друге, ми постане питання доріг. І ми сьогодні дуже добиваємося питання проведення в Хмельницькій області пілотного проєкту «Сільські дороги». І я, Олександр Володимирович Герега, інші наші колеги, народні депутати, ми б'ємося, як кажуть, риба об лід, але ми доб'ємо ситуацію, літ розтане. Не вистачає однодумців? Однодумців вистачає, знаєте, не вистачає ресурсу, напевно, і якоїсь політичної волі на самих-самих верхах. Один приклад вам наведу. В минулому році держава зібрала з податку на дорожнього збору 40 мільярдів гривень, а на дороги по всій країні. Починаючи з Укравтодору на державні дороги, і те, що передавалося на облавтодори, витрачено 2 мільярди. І 40 зібраних на дороги. Да, завжди природні питання, куди ж ті кошти ділись? Вони десь там в бюджеті знайшли собі інше застосування. Вони десь пішли на якісь соціальні можливі речі, бо ж бюджет бідний, нещасний. Да? Чи так само ті кошти, які збираються в зоні спостереження. Вони ж не повертаються таким самим обсягом на безпосередньо цю 30-кілометрову зону. Вона якраз в мене на окрузі. Вона стосується Білорізької, З'ясловського і безпосередньо міста Нетішина. Ми 2 роки перед тим, в 2014-2013 році, збиралися кошти в зону спостереження. Сплачувала атомна станція конкретно. Да? В даному випадку наша Хмельницька атомна станція. Але ці кошти в бюджеті не було. Вони не поверталися задля благоустрою і для інших речей, які потрібно, тому що дані території мають певне навантаження. В цьому році нас 4 народних депутатів, які мають атомні станції в себе безпосередньо на своїх мажоритарних округах, так як в мене є в місто Нітішин, ми добилися від міністра фінансів, ми добилися від голови бюджетного комітету, вони напішли на зустріч, і в бюджеті 2015 року є кошти на зону спостереження. Вони найближчим часом будуть розподілятися обласною владою, обласною Куди радою. Куди насамперед підуть ці гроші? Благоустрій. Це, по-перше, це 30-кілометрова зона. Це благоустрій, це
ті самі будинки, це енергозберігаючі, це дороги, це багато-багато інших важливих речей, які зазнають певного утиску через присутність на території атомної станції. Нас залишається буквально 30 секунд. Все-таки, пане Андрію, зміни до Конституції, вони необхідні? І за які безпосередньо ви голосуєте? Вони вкрай необхідні зміни до Конституції. Це перша спроба. Всі інші спроби змін до Конституції – це була формальність. Пам'ятаєте, парламентсько-президентська, президентсько-парламентська. Сьогодні президент вніс, і велика група авторів, надзвичайно поважних людей, внесли кардинальні зміни до Конституції. Вони, в першу чергу, розділяють контролюючі функції і функції розподілу коштів. Сьогодні глава адміністрації і розподіляє кошти, і має контролюючу функцію. Вже в прокуратуру ми забрали. Сьогодні буде префект, і не потрібно боятися. Буде людина, яка буде контролювати виконання Конституції, законів і інших речей. Я думаю, про Конституцію треба збиратися і говорити окремо. Що ж, мабуть, це і буде наступна тема нашої з вами зустрічі. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Час теми на сьогодні добіг до кінця, а ми зустрінемось незабаром, коли буде новий день і нова тема для розмови. Побачимось!